Передсесійна бюджетна комісія проголосувала за внесення змін до проєкту бюджету Волинської області на 2018 рік. Зокрема, членів комісії найбільше обурила сума близько 90 мільйонів, яку передбачено Департаментом інфраструктури на утримання доріг місцевого значення у зимовий період. Сюди включено аварійні ремонти, встановлення дорожніх знаків, розчищення снігу. І хоч держава таки спрямувала відповідні кошти до розпорядника Департаменту інфраструктури, депутати облради вирішили, що їх буде забагато. Як наслідок, підтримали пропозицію виділити тимчасово лише 5 мільйонів. Бо, за словами одного з депутатів, до обласної ради неодноразово звертаються голови ОТГ, районних і сільських рад із проханням обговорити ситуацію, яка склалася навколо ремонту доріг місцевого значення. Ми прийняли на баланс дороги місцевого значення, і ми є розпорядниками коштів по цих дорогах. На сьогоднішній день в державі, в одному бюджету є всі необхідні кошти для зимового утримання, для ремонту доріг. Відповідно, вони ці кошти передають нам. Від нас потребуються відповідно бюджетні рішення по обласному бюджету, де вони своїм рішенням, отримавши ці кошти, повинні їх проголосувати, сказавши, що так, це є кошти департаменту інфраструктури. Крім того, керівник департаменту інфраструктури пояснив, що тепер громади отримують кошти на проведення ремонтних робіт та утримання доріг, в тому числі і до шкіл чи садочків.